У нас взагалі зараз немає закону про українську мову, бо його було скасовано з прийняттям закону Колесніченка-Ківалова. Очевидно, закон говорить про те, що всі чиновники повинні спілкуватися українською, володіти українською мовою, про те, що в судових процесах має бути українська мова, в засобах масової інформації, в повсякденному житті. Врешті-решт, якщо ви прийдете в магазин і звернетеся українською, то вам зобов'язані відповісти українською. Але якщо ви звернетеся іншою мовою, ніхто не забороняє продавчині відповісти вам іншою мовою. Так що це абсолютно демократичний закон, який вперше унормовує діяльність української мови як державної, після того, як було прийнято сумнозвісний закон Колесніченка-Ківалова. Функції ці передані у спеціальному повноваженому, який буде призначатися Кабінетом міністрів, спеціальній комісії. Ми просто скоротили кількість цих контролюючих органів з 5, насправді, до 2. І скасували мовних інспекторів, але залишили всі функції контролю.